Понад 3 місяці у Дніпрі облаштовують парковки. Аби розвантажити центр, кажуть у міськраді, там організовують платні паркінги. Їх вартість – 15, 10 та 7 гривень за годину. Таких паркомісць вже 3900. Якщо ж водії не хочуть платити, можуть залишити автівку на безкоштовній парковці неподалік середмістя. Повинна бути якась альтернатива платному формату паркування. Тобто безплатні парковки обустраюються зачастую в тих локаціях, де ви можете в пішій доступності дійти до основних міст, які востребовані у автомобілістів. Реорганізувати паркувальний простір допомагають місцеві активісти. Зараз вони розробляють проєкт парковки на вулиці Січових Стрільців. Пропонують замінити паркування у формі ялинки, що займає тротуар, на паралельне, при якому автівки стоятимуть лише на проїжджій частині. Ми звузили дорогу. Там на Січових Стрільців було 3 смуги по 4 метри. Ми кожну смугу звузили на 1 метр, що відповідає державним будівельним нормам. І в нас виникло 3 метри вільного простору. Цього достатньо для облаштування місць для паралельного паркування. У нас вийшло 74 місця. Для тих, хто віддає перевагу безкоштовним паркінгам, у міськраді розробили онлайн-мапу. На ній вже понад 4 тисячі паркомісць, розташованих поблизу центра та у прилеглих до нього районах. До кінця місяця обіцяють організувати ще стільки ж паркомісць. Все достатньо просто, як звичайна карта Google Maps. Карта знаходиться по посилці mapa.dniprorada.gov.ua. Там ви вибираєте категорію паркування безоплатне і, в принципі, можете нею користуватися. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».